же воды туда налей. Там он горит же. Так подай мне. И тут Сашке стенка горит. Ну, може, що у когось є, хоч хата стала, сарай згоріли, то вже ерунда. Хай би у мене сарай згоріли, я б не просив би нічого. У мене такі сараї, що там жив на його. Фух.